Навесні у Вінниці відбудеться перший чемпіонат шахів серед аматорів. Найкращі шахісти отримають ще й грошову винагороду, адже загальний призовий фонд чемпіонату становить 100 тисяч гривень. Перший чемпіонат України серед шахістів-аматорів відбудеться у Вінниці протягом 6-10 березня. Шахісти, які покажуть найкращі результати у загальному заліку, отримують грошову винагороду. Для прикладу, за перше місце передбачено 15 тисяч, за друге – 8, за третє – 5 тисяч гривень. Спортсмени, які займуть 11 по 15 сходинки, у рейтингу отримують по 1000 гривень. Також передбачено призи у категоріях «Жінки», «Ветерани», «Кращий молодий шахіст» та багато інших. Щоправда, якщо учасник отримає призове місце одразу у декількох категоріях, то зможе забрати лише один приз, але більший. Шаховий турнір проводитимуть за швейцарською системою 9 турів. Організатори ж залишають за собою право відмовити без пояснення причин в участі гравцям, яких запідозрять у неспортивних діях або порушеннях правил чесної гри. Бажаючим взяти участь у чемпіонаті необхідно буде зареєструватися. Більше інформації шукайте у мережі інтернет.